США дозволять Україні завдавати ударів своїми ракетами вглиб Росії. Наші захисники мають план знищення Керченського мосту та звільнення Криму. Скандальний боксер Василь Ломаченко не привітав українців із Днем Незалежності, а львівська чиновниця привселюдно відмовилася встати при виконанні державного гімну. А ще у Кривому Розі рій диких бджіл покусав до смерті чоловіка. А в Росії п'яний батько на камеру викинув жінку та дитину із вікна 16-го поверху. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. Це неділя, 25 серпня. І новини, що сколихнули Україну та світ сьогодні. Поїхали. США дозволять Україні завдавати ударів своїми ракетами вглиб Росії. Про це пише видання The Washington Post. Видання зазначає, що у Росії немає сумнівів, що такий дозвіл буде надано. Ба більше, Росія вважає, що рішення було прийнято США. Журналісти наголошують, операція ЗСУ в Курській області перетнула найчервонішу лінію Кремля. Але відповідь Путіна досі була разюче пасивною, на відміну від його риторики на початку війни. Польща витратила на допомогу Україні 3,3% свого ВВП, а це понад 26 мільярдів доларів. Про це повідомив президент країни-сусідки Анджей Дуда. За два роки повномасштабного вторгнення Польща передала Україні 1000 танків, серед яких Т-72, Тверді та Леопард, та 10 Міг-29 і 10 вертольотів. Україна має план знищення Керченського мосту та звільнення Криму. Про це повідомили у головному управлінні розвідки. У відомстві зазначили, що цього разу не будуть давати анонсів щодо ураження переправи, щоб не зірвати операцію. Але підтвердили, що робота в цьому напрямку триває і план готовий. Також підрив мосту, очевидно, має стати початком операції зі звільнення півострову. Обережні прогнози аналітиків свідчать про те, що бавовна на Кримський міст може завітати вже цього року. Ми би хотіли всі подивитися на годинник і сказати, що хвилин 15 ще залишилось. Так, так, але хотілося. Так, реальність вона складніша. Безумовно, сили безпеки і оборони мають плани стосовно як деокупації українських земель і півострова, так і знищення всіх речей, які цьому заважають. Ми не будемо давати анонси, як і не робилося попередні рази. В мережі з'явилися супутникові знімки наслідків вчорашньої атаки поблизу Воронежа. На фото видно, що місця зберігань боєприпасів знищені вщент. А на місці влучань досі стоїть дим від пожежі. При цьому аналітики запевняють, що це було перше застосування української далекобійної ракети-дрона «Паляниця», яку вчора презентував Володимир Зеленський. Кілька годин тому вперше показали і як виглядає «Паляниця». Її характеристики залишаються засекреченими, але на мапі її потенційних цілей зображено понад 20 аеродромів Росії, серед яких була і Саваслейка. А це понад 670 кілометрів від українського кордону. Вночі окупанти атакували готель в Краматорську. За повідомленням глави ОВА Філашкіна, двоє людей поранено і ще одна досі під завалами. Всі троє постраждалих – журналісти, громадяни України, США та Великобританії. Внаслідок атаки, крім готелю, пошкоджено також багатоповерхівку поблизу. На місці працюють органи влади, поліція та рятувальники. Самі ж російські терористи, власне, у своєму стилі заявили, що в цій будівлі було організовано пункт тимчасової дислокації іноземного легіону. У Кривому Розі рій диких бджіл покусав до смерті чоловіка. Місцевий комунальник в той час обрізав дерева. Медики намагалися відкачати потерпілого, але було вже запізно. Чоловік викинув жінку та дитину із вікна 16-го поверху. Дичина ця сталася у житловому комплексі «Лефортово парк» у Москві.
атак. За словами очевидців, близько 9 ранку з вікна випала дворічна дитина. За нею впала і жінка. Після цього чоловік підвівся біля вікна і продовжив викидати речі із квартири. На місце приїхали співробітники поліції, двір оточений, сам же чоловік відмовився відчиняти двері поліцейським. Тож силовики штурмують квартиру. Співробітники правоохоронних органів вже встановили особу чоловіка, підозрюваного у вбивстві жінки та дитини. Це 39-річний Олександр Ліпатов. За словами очевидців, чоловік абсолютно голий і, зважаючи на все, в стані наркотичного та алкогольного сп'яніння. Український боксер Василь Ломаченко не привітав українців із Днем Незалежності. Так у соціальних мережах помітили, що спортсмен проігнорував свято, яке має дуже велике значення для рідної країни, і не написав ні слова на своїй сторінці. Останній пост Ломаченка у соцмережах був про заборону діяльності Московського патріархату на території України. Цим питанням боксер переймається куди сильніше, ніж рідною країною. У мережу потрапило скандальне відео. У Львові чиновниця ОВА відмовилася вставати під час гімну України, а у відповідь на зауваження показала середній палець. Нашу свободу і покаже, що ми брали. У соцмережах пишуть, що жінку вже звільнили. Тим часом на ВДНГ у Києві пройшов забіг у вишиванках. 5, 4, 3, 2, 1, старт! Столицею бігли близько 1000 учасників у вишитих сорочках. Повідомляється, що всі зібрані кошти підуть на реабілітацію для військових. Дефіцит плацкартів. Укрзалізниця повідомила про тимчасове зменшення кількості плацкартних вагонів за деякими напрямками. За інформацією компанії, значна кількість цих вагонів задіяна нині для проведення спеціальних рейсів, тому, мовляв, їх і не вистачає. Значна кількість плацкартних вагонів зараз задіяна під медичні та евакуаційні рейси, тому у певних напрямках спостерігається їх дефіцит. Укрзалізниця запевнила пасажирів, що ситуація є тимчасовою. Там планують повернути плацкартні вагони до складу пасажирських поїздів, як тільки вони звільняться від виконання спеціальних завдань. Засновника месенджера Telegram Павла Дурова затримала французька влада. Це сталося увечері на злітній смузі аеропорту Ле Бурже, недалеко від Парижу, після прибуття його приватного літака в Париж із Азербайджану. Із чим пов'язаний арешт, всі подробиці далі в сюжеті. В Парижі заарештували засновника Telegram Павла Дурова. Затримання відбулося на злітній смузі аеропорту Ле Бурже. Там сів приватний літак із мільярдером. Разом з ним були охоронець і жінка, чиї імена не розголошуються. Цей арешт широко обговорюють оглядачі та аналітики, зокрема й український аналітик Віталій Портніков. У французької поліції, а також у спеціальних служб інших країн цивілізованого світу з'явиться можливість поговорити із Дуровим про реальний рівень його взаємин як із російськими спеціальними службами, так і з керівництвом Російської Федерації. У Франції Дуров був включений до списку осіб, які розшукуються. Дозвіл на арешт видала французька судова поліція на підставі попереднього розслідування. Близьке до слідства джерело заявило, що ордер діє лише на території Франції. Дуров знав про ордер. Відомо, що приватний літак з бізнесменом прилетів в Париж з Азербайджану, де Дуров, ймовірно, намагався зустрітися з Путіним. Це підтверджує і український політолог Микола Давидюк. Сказав один мені мій британський друг, аналітик політичний, каже, Дуров взагалі не палиться, на наради до Путіна особисто літає. Хоча є тут теж інсайт, інший мій друг вже політичний в Азербайджані казав, що все ж таки вони зустрічалися і він мав з ним коротку зустріч. Хоча британці кажуть, що ні. Затримання Дурова викликало резонанс у всьому світі. Цікаво, що обурені цим і російські опозиціонери, і кремлівський співак Шаман. Паш, родной, свободно и легко дышится только в России.
На боці Дурова і трампісти – телеведучий Такер Карлсон та мільярдер Ілон Маск, який вимагає звільнити Дурова. А ще жартома припускає, що незабаром у Європі можуть почати карати навіть за лайки мемів. Щоправда, не всі кремлівські опозиціонери сильно переймаються арештом Дурова. Російський блогер Максим Кац каже, що Телеграм лише в країнах колишнього Радянського Союзу масово використовують як месенджер. А в Європі це виключно інструмент для злочинців. Если вбить в поиски по телеграмму «российский город», то вы увидите новости, доски объявлений, городские чаты. Но если вобьете название города европейского, почти наверняка первой и второй ссылкой будут магазины наркотиков, а третьей – услуги сексуального характера. В Европе телеграм занимает вот такую вот рыночную нишу. За інформацією французьких ЗМІ, Дурова затримали через те, що він не співпрацював з правоохоронними органами, а платформа, що належить йому, не модерувала контент, що робить його співучасником злочинів – збут наркотиків, шахрайство та злочини проти дітей. Журналіст-розслідувач Христо Грозів також пояснює, що арешт Дурова – це не наступ на свободу думки. Це боротьба правоохоронців з реальними злочинцями, чию переписку Дуров відмовлявся розкривати. Слідчим. І за що йому тепер загрожує до 20 років ув'язнення. ФСБ все-таки має доступ в телеграму, може бути тільки на території Росії, але я слухав від самих ФСБшників, що вони можуть читати все, що не зачифровано секретними чатами. А це доволі опасна взагалі роль телеграму. Тобто є дуже багато таких питань, які не закриті поки, але об этом, ну, отдельный разговор. Сейчас говорю о том, что очевидно. Очевидно то, что Telegram позволяет очень много незаконной деятельности. Только Telegram может помочь остановлению ее. И Telegram отказывается от этого. Він мріяв на ньому літати, втім трохи не дочекався свого відрядження на навчання до Америки. Командувач повітряних сил Микола Лущук в річницю загибелі згадав про легендарного пілота із позивним «Джуз». Андрій Піщиков назавжди залишається у наших серцях і навіки залишається в українській історії. Молодий пілот устиг повоювати на землі, бив окупанта з повітря і зробив неймовірну комунікаційну роботу. Його знає весь світ. Бо саме він, Андрій Піщиков, на псевдо «Джуз» зробив колосальну роботу з адвокації F-16 для України. Джуз героїчно загинув рік тому, 25 серпня 2023 року, під час бойового вильоту. Тоді сталася жахлива авіаційна катастрофа. Під час вильоту загинуло одразу троє українських пілотів – В'ячеслав Мінка, Сергій Проказін та Андрій Піщиков на позивний «Джуз». Зусилля Андрія Піщикова суттєво наблизили появу F-16 в українському небі. На жаль, «Джуз» зовсім трохи не дочекався свого відрядження на навчання. І сьогодні в кабіні F-16 сидить його мати Лілія Олександрівна. Вона продовжує справу свого сина, героя України. Вона робить усе, про що казав Андрій. І в пам'ять про нього зробить усе, щоб наші крила міцніли. І сьогодні, за рік після трагедії, в кабіні винищувача F-16, де так мріяв опинитися Андрій, за штурвалом сидить мати загиблого пілота. Коли уся країна прощалася з «Джузом», мати просила мене про можливість бодай посидіти в кабіні літака, на якому так хотів літати її Андрій. О, я дуже щаслива, насправді. От я сюди їхала і думаю, ну, тіло може згинути, а душа залишається з нами. І ось я думаю, що Андрій зараз все це бачить, чує і радується. І тепер головне, що нема дороги назад. Всього. Дякую вам. На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Побачимось.